Пригортає улюблену футболку чоловіка до себе, аби відчути його енергію та підтримку. Пані Ольга вже понад рік не отримувала від нього жодної звістки. Вечором, коли ти приходиш після роботи, і тебе просто емоції і думки про нього накривають. Ти не знаєш, багато відповіді, багато питань, відповіді ти не знаєш. Тому і думаєш про нього, про його речі. Чоловік пані Ольги в російському полоні. Жінка розповідає, її коханий пішов захищати країну з перших днів Великої війни. Торік, 22 квітня, він зник безвісти поблизу селища Новотошківське, що на Луганщині. Востаннє спілкувалася з ним 19 квітня. Остання смс-ка, де він мені просто написав, що нас направляють на Донецьк. І все. І більше він мені нічого не пише. Потім я дзвоню 20-21 квітня, йому пишу, дзвоню, він не відповідає, відсутній зв'язок. З того моменту пані Ольга почала шукати коханого. Каже, ні на мить не припускала думки, що він міг загинути. У грудні з нею зв'язався побратим чоловіка і повідомив, що він у полоні. Бачив, що мій чоловік в полоні, важко поранений був. Осколок в той день зацепив його ліву нирку, а також ліву сторону, рука, лікоть. Я то відправляла фотографію свого чоловіка до війни, він був десь 100 кілограм в нього, то зараз половину чоловіка немає. 3 місяці тому пані Ольга побачила коханого і у списках, які опублікував координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Разом із іншими рідними бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади створили громадську організацію, яка бореться за повернення рідних додому. Нам органи влади кажуть, що наберіться терпіння, очікуйте, що це дуже важкий напрямок луганський, він дуже складний по обміну. З грудня до травня обміняли з луганського напрямку 33 людини, але не з 57-ї бригади. З нетерпінням чекає на повернення військового і його 4-річний син. Пані Ольга розповідає, що вони проводили багато часу разом. Готували, грали у футбол, ходили на рибалку. І тепер, коли тата так довго немає, син каже, що хоче піти у військо визволяти його з полону. Кожного разу я кажу, Мар'ян, батько прийде, коли буде сніг. Я надіялася, що він прийде зимою. Сніг пішов, батька нема. Потім весна. Кажу, він прийде весною, коли буде зелена травичка. Коли будуть листя на деревах. Він каже, мамо, вже весна. Я бачу листочки. Кажу, але папи ж немає. Я кажу, ми ще чекаємо, будемо чекати літа. Поки чекає на чоловіка, розповідає Ольга, почала писати вірші. Їх розміщує у соцмережах. Рік плачу, рік благання, рік очікування, рік молитов. 57-ма бригада, відгукнись, на рідну Україну повернись. Рік у полоні, хіба це можна пережити? Усі ці муки страшні стерпіти. Ми закликаємо, просимо, знову поверніть 57-му додому. Єлизавета Баздарєва, Євгеній Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.